І так розв'язуємо вправу 6А з навчального посібника Олександра Істер, ЗНО 2021, математика, комплексна підготовка. Отак воно виглядає. І переходимо до самого завдання. Завдання перше. Зведіть подібні доданки у виразі 2х мінус 3y плюс х мінус 5y. Подібні доданки – це доданки, в яких одночлени відрізняються тільки числовим множником. Розв'язуємо. Переписуємо. Я виділив різним кольором подібні доданки. У нас є одночлен 2х і одночлен х. Вони відрізняються тільки числовим множником. Тут 2, а тут 1. Складаються числові множники, 2 додати 1, отримаємо 3 і помножити на х. Саме так робимо і для одночленів з y. Складаються числові множники. Мінус 3 додати мінус 5. Отримаємо мінус 8. Можемо знайти варіант відповіді з предложених. Зверніть увагу, що відповідає варіант В3х мінус 8. У відповіді я підставлю варіанти пізніше. Я спочатку буду розглядати кожну задачу. Задача друга. Подайте вираз y плюс 1 помножити на 5y мінус 2 у вигляді многочлена. Що нам треба зробити? Один многочлен помножити на інший многочлен. А як це робиться? Ми вже це робили на прикладі. Ми повинні так звано розкрити дужки. Ми, наприклад, беремо перший многочлен і в першому многочлені беремо перший одночлен. І по черзі перемножуємо усі одночлени, усі елементи другого многочлену на цей елемент. 5y помножити на y буде 5y у другої степені. Мінус 2 помножити на y буде мінус 2y. А потім переходимо до наступного одночлена першого многочлена. Він дорівнює 1. І робимо те ж саме. 5y помножити на 1 буде 5y. Мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2. Далі знаходимо подібні члени, подібні одночлени, якщо вони є. Вони відрізняються тільки числовим множником. Мінус 2 і 5. Різні числові множники перед y. В цьому випадку вони складаються. Мінус 2 плюс 5 дорівнює 3y. І знаходимо у відповідях, що 5y в другій степені плюс 3y мінус 2 якраз відповідь на співпадаюча відповідь. Наступна задача. Розкладіть многочлен 2а мінус 6 мінус аб плюс 3b на множники способом групування. Трохи складніша задача, але не забагато. Розглянемо ці задачі. Так уважно дивлячись на вираз, ми можемо бачити, що тут є, по-перше, члени, у яких є множники, якісь змінні або числа. Наприклад, у нас є 2а
і А мінус АБ. І в першому і в другому є множник А. Ми можемо так звано винести загальний множник за дужки. А в другому і в четвертому доданках загальний множник 3. Можна зробити і по-іншому, ну це зразу бросається в очі, і ми можемо це зробити. І так, запишемо. Я виділив різним кольором, щоб це позначити. І ми виносимо множник А, зміну А, тут і тут. Отримуємо в цьому випадку в дужках 2А поділити на А буде 2. Мінус АБ поділити на А, отримаємо мінус Б. А А записуємо загальним множником для виразу, який стоїть в дужках. Так само робимо і для другого випадку, але ми тут винесемо за дужки зразу число мінус 3. Запишемо множник мінус 3, відкриваємо дужки. І що буде в дужках? Мінус 6 помножити на мінус 3. Буде 2. Далі. Мінус 6 поділити на мінус 3 плюс 2. Далі. Плюс 3b поділити на мінус 3. Отримаємо мінус 1 помножити на b. Мінус b. Записали. Далі. Ми помічаємо, що є однакові множники в отриманому виразі. 2 мінус b, 2 мінус b. Це однаковий вираз. І ми однакові множники, ми цей вже множник в дужках, який стоїть, виносимо за дужки. 2 мінус b, а в дужках залишається а і мінус 3. Таким чином ми отримали вираз 2 мінус b помножити на а мінус 3. Щоб підібрати правильну відповідь, ми переставимо множники містами, тому що 2 мінус b помножити на а мінус 3 нема у відповіді, а є а мінус 3. Давайте поглянемо. Є а мінус 3 та помножити на 2 мінус b. Це варіант відповіді А в третій задачі. А 2 мінус b помножити на а мінус 3, такої відповіді немає. Але перестановка містами множників не змінює результат. Ми переставляємо і можемо записати, що у нас буде відповідь А. Наступна, четверта задача. Спростить вираз 0,2х помножити на вираз в дужках 40х мінус 5 мінус 0,5х помножити на вираз в дужках 10х плюс 2. Тут ми можемо робити прямолінійно, перемножити одночлен на многочлени, знайти подібні доданки і отримати відповідь. Зробимо це. Розкриваємо дужки першої доданки. 0,2 помножити на 40. 0,2х помножити на 40х. Дорівнює 8 і на другої степені. 0,2х помножити на мінус 5. Отримаємо мінус 1 помножити на х. Я спеціально залишив множник мінус 1, щоб підкреслити, що 0,2 помножити на 5 буде саме 1. Далі мінус я тут залишив перед дужками мінус, а 0,5 з плюсом вже помножити на х, помножити на 10х, ми отримаємо 5х в квадраті, і далі 0,5 помножити на 2, отримаємо 1х. Ще раз помножимо на мінус 1 і отримаємо такий от вираз.
подібні члени 8х квадрати та мінус 5х квадрати. Відрізняється тільки тим, що відрізняється тільки числовим множником. Числові множники при цьому можна скласти. 8 додати 5 буде 3. І так само мінус х та мінус х. Мінус 1 та мінус 1 отримуємо мінус 2. Мінус 2х. Це варіант відповіді D. Давайте. Варіант відповіді D. Дійсно 3х другої степені мінус 2х. Наступна п'ята задача. Подайте вираз 5m мінус 2n вираз, піднесено в другу степені у вигляді многочлена. Тобто, по-перше, ми можемо вираз многочлен 5m мінус 2n помножити на 5m мінус 2n. Але це займе більше часу, ніж використовувати формулу. Квадрат різниці. Ми будемо використовувати формулу квадрата різниці. І так, оця формула А плюс-мінус, загальна формула. Квадрат суми, а з мінусом квадрат різниці. У нас стоїть мінус квадрат різниці. Тобто формула, яку ми будемо визначати, це права частина. А в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. І так, 5m другої степені за формулою, дивись. Я не піднесу в другу степені 5, щоб продемонструвати саме використання цієї формули. Далі, за формулою стоїть мінус 2 множник помножити на 5m та помножити на множник 2m. Далі плюс формулі стоїть плюс 2n другої степені. Далі ми розкриваємо в душках. За правилами піднесення в степені ми знаємо, що 5m другої степені можна записати як 5 другої степені помножити на m другої степені. Тобто отримаємо 25m другої степені. Далі можемо змінити послідовність множення. Спочатку знайти добуток. 2 помножити на 5 помножити на 2, отримаємо 20. Мінус залишається мінус 20mn і так само 4n другої степені. Це варіант відповіді Г. І наступна задача. 6. Зверніть увагу, що я говорю правду. Вот у нас 25m другої степені мінус 20mn плюс 4n другої степені. П'ятій задачі варіант відповіді Г співпадає з тим, що ми отримали ми. Задача 6. Укажи розклад многочлена А в третій степені мінус 64 на множники. Взагалі ми бачимо, що у нас є різниця кубів, і ми можемо не підбирати одночлени, а взагалі використовувати цю формулу. Зробимо це. І так, ми використовуємо оцю формулу. Нам треба підібрати таке число, яке, будучи піднесено в третю степень, давало 64. Взагалі ви вже знайомі з процедурою знаходження логарифму, але тут ми можемо просто підібрати. Наприклад, почнемо з 2. 2 помножити на 2 і помножити на 2 – 8. Не підходить. 3
3 помножити на 3 помножити на 3 – 27. Теж не підходить. Число повинно бути ще більше. 4 помножити на 4 – 16, і помножити на 4 – 64. Саме число 64 третій степені ми і записуємо. А взагалі можна записати, якось число там невідомо, записати, ну, наприклад, знайти кубічний корінь, і кубічний корінь піднести в третю степень. Ну, переходимо тепер до розкладання. Так, у нас формула записана. Маємо мінус тут стоїть і використовуємо мінус. А мінус 4 помножити на другий многочлен А другої степені. В формулі стоїть мінус, тому теж тут плюс стоїть. Плюс 4 помножити на А і плюс 4 другої степені. 4 другої степені – це 16. І є відповідь там Б. Давайте, у нас завершилось завдання першого типу. І давайте я підставлю значення, які ми отримали. Так, переключу, щоб ви все бачили. Так, ми маємо задача 1.1 ми отримали відповідь В, ставимо В. Задача 1.2 отримали відповідь Б. В задачі 1.3 отримали відповідь А. В задачі 1.4 отримали відповідь Д. В задачі 1.5 ми отримали відповідь під літерою Г. І остання задача 1.6 ми отримали відповідь під літерою Б. Зверніть увагу, ми отримали А мінус 4 помножити на А в другій степені плюс 4А плюс 16. Це відповідь Б. Першу частину цієї вправи ми завершили. І переходимо до наступної частини задачі під номером 2 у нас будуть. Переходимо до наступного завдання. Завдання на встановлення відповідності. Завдання 2.1. Установіть відповідність між виразом 1,4 та тотожністю рівним йому виразом А, Д. Ви бачите, що вирази задані різні від 1 до 4. В трьох випадках використовуються формули. Стандартні квадрати суми, різниці квадратів та інше. А в одному випадку, третій, це загальний випадок, в якому треба розкривати дужки. Давайте кожний з цих випадків розв'яжемо та знайдемо відповідні вирази від А до Д.